Привіт, ти дивишся наймолодіжнішу програму для підлітків Teen TV, і з тобою ведуча Наталя. Наші журналісти підготували для тебе чимало цікавої інформації. Отже, сьогодні ти дізнаєшся, як пройшло святкування Старого Нового Року у Закарпатському обласному палаці дитячої та юнацької творчості. Рубрика «Зооплюс» проінформує тебе, як правильно доглядати за кицьками породи шотландська вислоуха. А з моїм колегою Даніїлом Самсоновим відправишся у цікаві подорожі зимовим Будапештом. Упродовж десятиліття наймолодші і найстарші подіюнівці готують святковий концерт до Старого Нового Року. Чим відзначився цьогорічний захід та де мріють у майбутньому зустріти Новий рік підлітки, ти дізнаєшся, переглянувши сюжет. Уже традиційно маленькі і великі подіюнівці відзначають Старий Новий рік піснями й танцями на сцені палацу. Щоправда, цьогоріч за допомогою концертної програми юні таланти разом із глядачами здійснили мало не кругосвітню подорож менш ніж за 2 години. Присутнім пощастило дізнатися, як святкують Новий рік не лише країни Європи й Азії. Завдяки ведучим вдалося уявити святкування й на інших континентах. Продемонстрували своє бажання відсвяткувати Старий Новий рік на борту «Титаніка» вихованці майстерні пантоміми «Енергія Мім». Щоправда, для них усе закінчилося хеппі-ендом. Розважали глядачів і наймолодші таланти подіюну. Зокрема, переможниця цьогорічного конкурсу «Мінімі-міс Чарівна перлинка» Анна Марія Синтимрей, яка за допомогою пародії на відомого корейського виконавця Псая викликала в публіки шквал позитивних емоцій. Гангнам Стайл.
зупинкою ввечері став вихід юних моделей молодіжного центру моди «Твій стиль», які представили залу свою новорічну колекцію одягу. Свята його учасники розповіли нам, у яких містах вони самі мріють зустріти Новий рік. Проте знайшлися серед них і справжні патріоти. Напевно, у Франції. Чому? Для мене Париж – це така атмосфера щастя, свята, ну, закоханості, звичайно. Я дуже люблю свій город. Он для меня очень важен. Хоть есть много красивых городов, больших, но хотя он и маленький, но все-таки он родной. Я взагалі люблю подорожувати, тому дуже є багато країн, яких би я хотіла відсвяткувати Новий рік. Ну, цей рік, напевно, в Австрії, у Відні, тому що це свято сповнене духом Різдва. Це аромати кориці, апельсинів, різдвяні ярмарки, це все чудово. Наступний сюжет зацікавить усіх, хто має бажання завести домашнього улюбленця, та ще не вирішив, правда, якого. Адже на черзі рубрика «Зооплюс», яка сьогодні проінформує тебе про котів породи шотландська веслоуха. Яка поведінка притаманна цим чотирилапим та як правильно за ними доглядати, дивись у сюжеті. Кішечка з вушками у вигляді капелюшків, так звана шотландська веслоуха, має сьогодні шалену популярність. Цьогоріч порода стала власницею титулу «Міс Кіс». І хто знає, можливо тому лужорські любителі породистих кішок так зацікавились нею. Однак з історії відомо, що шотландська веслоуха мала давні коріння. І, на жаль, у деяких країнах не зовсім любительське ставлення до себе через характерну зовнішню відмінність. Довгий час у європейських країнах про представниць цієї породи не було нічого відомо. Якщо й народжувалась кішка з повислими вухами, то її швидше за все розглядали як тварину з аномалією. Так продовжувалось до 1961 року, допоки на одній з ферм Шотландії не з'явилась молода самка з підвернутими донизу вушками. Господар ферми Уільям Рос вирішив, що це характерна ознака породи. Він офіційно зареєстрував кішку і став відбирати її потомство. Стало зрозуміло, що веслоухість є домінантною ознакою нової кошачої породи, котра тоді отримала назву шотландська веслоуха. На жаль, у деяких країнах Європи донині ці кішки не визначаються породистими і тому не мають можливості брати участь у різних конкурсах. Та у кожного своє представлення про красу, і не розгледіти її у ніжній і чутливій зверині просто неможливо. Власниця шотландської веслоухи із захопленням розповідає про цікаві повадки своєї улюблениці. Це настільки ручна, настільки хатня кішка, вона навіть вона не може бути сама, їй постійно треба, щоб біля неї хтось був, навіть мала дитина просто. Вона настільки позитив приносить у дім, і дуже з нею так цікаво, весело, вона така допитлива. Забарвлення шотландська веслоуха має різноманітне – біле, чорне, блакитне, червоне, кремове та інше. При цьому колір очей повинен в обов'язковому порядку відповідати забарвленню шерсті, яка у свою чергу може бути як короткою, так і довгою. Ніжна мисливська кішечка без особливих методів догляду за собою. Так характеризують цю породу ветеринари. Уход за ними, як за звичайними кішками, розчісувати їх раз в тиждень. Вони легко піддаються розчісуванню. Коли йде линька, то кожен день розчісувати. Вони дуже миролюбі, зживаються із собаками, із папугами, добре себе поводять, ласкові. Також цій породі характерні вони охотники. Якщо хто хоче взяти собі як для ловлі гризунів, ця порода також підходить. До речі, цього тижня наші чотирихлапі улюбленці мали своє свято – Міжнародний день кішки. Тож, якщо ви надумали надійно захистити свою оселю від гризунів і принести до неї тепло і затишок, повірте, шотландські веслоухи – відмінний кандидат. А зараз я пропоную тобі здійснити мандрівку до столиці Угорщини і разом із моїм колегою Даніїлом Самсоновим прогулятися вулицями зимового Будапешту. До столиці Угорщини можна приїжджати у будь-яку пору року. Тут завжди є чим здивувати туристів.
Проте взимку Будапешт особливо прекрасний. Присипані пухнастим снігом пам'ятки архітектури, парки і мости залишають у пам'яті незабутнє враження. Будапешт – одне з найгарніших міст Європи, особливо під час зимових свят. Широкі проспекти Пешта і вузькі вулички Будди прикрашають святкові вогні і гірлянди. В магазинах проходять різдвяні розпродажі, а на традиційних ярмарках можна вибрати оригінальні новорічні подарунки. Зігрітися після вражаючих прогулянок зимовим містом можна в купальнях із термальними джерелами, що прославили Угорщину у всьому світі. Зимові канікули в Будапешті – відмінний початок року. Зазвичай тихе і безтурботне вечорами місто в новорічну ніч наповнюється веселістю і святковим настроєм. Чимало цікавих місць можна відвідати у Будапешті, тож вам не доведеться нудьгувати впродовж новорічно-різдвяних канікул. У Будапешті варто побувати, адже це напрочуд казкове місто і незабутні враження вам гарантовані. На сьогодні це вся інформація, яку ми хотіли розповісти. Наразі я прощаюся з тобою. Побачимось за тиждень. Па-па!